Ня, а у вас є гарні пічки для опалення будинку? Ходи! Круглі, квадратні, класичні та в кольорі. А великі у вас є? Ходи! Сталеві, чавунні та для готовки. Може, у вас і каміни є? Ходи! Ходові, прямі та на підставці. А що по димоходам до них? Ходи! Нержавіючі труби та чорна сталь. А керамічні? Ходи! 25 років гарантії. А що по монтажу? Легко. Звертайтеся по телефону у шапці профілю та пишіть у коментарі.